зроблену зверху донизу систему. От багато мам прибігає до мене, жінок, і каже: Олександра Володимирівна, я вона засуджена дитина, я знаю її, я 2 роки від твоєї справи. Кажу, я не направлю зараз твою справу, вона в сльози. Я говорю, чому? На старий дрожжі. Там ще не змінені ті люди, які приймали це рішення. Треба, да. Почекати, щоб вони змінились. Цих суддів, які приймали це рішення, подати по тому закону, що прийняли в перше читання, і в короткій процедурі повинні прийняти на друге читання, на люстрацію по суддям. Так? По-друге, по прокурорам і по міліції. По ним я зразу пишу заяви на міністра. Вони стоять у нього з красною фішкою, що пишуть депутати. Про тих, які вже мають сьогодні. Не просто мені Вася позвонив і сказав, Петя плохой, а яких я 2 роки відслідковую, що вони ведуть заказні кримінальні справи. І ми йому посилаємо, як з красною фішкою. Ці люди не можуть залишатися і не можуть бути переназначеними. Але що виникає ситуація? От мені особисто він показував. Дивись, от 6 людей, які я призначив, прийшли люди, громадські діячі з області, депутати з цієї області, і подали цих людей на призначення. А хто за нього підходить? Я перша. Я ж готова по машинам відповісти тобі. А ти не зателефонував? Я подали їх на призначення. Через день другі люди починають кричати, що він поганий. І все знову, знаєте, така ситуація є дуже... Тому люстраційне бюро не запрацювало. Я можу сказати, я працюю зараз, допомагаю Тані Чорновіл в частині запуску роботи її антикорупційного бюро. І ми дивились з нею 4 години в понеділок, що яким чином запустити. Було 2 кроки, наприклад, у Тані Чорновіл. Або створити їй службу, як уповноважена з питань боротьби з корупцією, але це буде менш впливове. Я з Яценюком переговорила, як він бачить роботу цього напряму. Він сказав, тільки прийняття закону про антикорупційне бюро, тобто в такому напрямі. І Тетяна також бачить. Зараз Мін'юст закінчує дорогу. Ви знаєте, цей закон вже розглядався, вони його завалили. Вони його подадуть або від Кабміну, або від депутатів, і зразу закону антикорупційне бюро. Така ж ситуація з люстраційним. Він є, а законного механізму не виписано. І тому, хвилину. Є зараз 2 або 3 законопроекти, які передбачає розгляд Верховної Ради в частині створення люстраційного комітету. Удар каже, що йому не подобається, якщо будуть тройки. Нам же треба зрозуміти, хто люструє. Щоб сам же бандит не люстрував, то він не створяв. Нам треба виписати, яка можна можливість прозорості. Бо, на жаль, не буду говорити, яка партія створила сайт поганих суддів. Але судді мені телефонують, асоціації, каже, Олександр Володимирович, дивовижним способом з цього списку вдруг зникають деякі люди. І тоді питання, скільки це коштує попасти і вийти з цього списку. І тому, повірте, тут настільки непроста робота. Якщо я знаю, наприклад, що такий слідователь, або оці судді, що вчора прийняли рішення по Донецьку, я думаю, що нікого не вимагає питання, що їх треба за люстрацію. Але звільнити сьогодні суддю не може Верховна Рада, ні міліція, ніхто. І там процедура, тільки з'їзд, і там страшне. Якщо вони не написали заяву. Навіть от зараз голова Державної служби з лікарських засобів, який я пишу везде корупціонер, а він ходить, спочатку написав заяву на звільнення, тепер зібрав і сказав, я все вирішу. І не уходить. І до мене телефонує ціла галузь, от я зараз їхала і кажу, ви готові? Я міністру. Він сказав, кожен, я йду з тобою на Майдан. Оце якщо його призначать знову, іду я з тобою і йде вся галузь на Майдан. Тому повірте, це не така проста ситуація. Це дуже, зараз я сьогодні до Турчинова йду з дуже теж складною ситуацією. Склад комісії по радіочастотах, всі наші телекомунікаційні, інтернет. Я подивилась склад комісії, це належить цій людині, це належить цій людині. Ні за трохи. Це прозоро залежить. І я звернулася до всього ринку, кажу, давайте змінювати. Давайте людей, за яких ви будете нести відповідальність, фамілія.
а що це? Давайте там Турчинову, хай він назначить. Я говорю, я знаю, як це буде. Давайте ви подайте, обговорьте це питання, беріть на себе відповідальність за цю людину. І так по кожному напрямку. Дуже складно. Я, наприклад, жодну людину не призначаю. Я працюю зараз над законами, подаю новий закон о ліцензуванні, новий закон про контроль, тобто убираю. Винесу на наступну сесію закон про 46 скорочень дозволів, тобто в своєму напрямку. Тому не про... Чому я кажу? Я б теж хотіла от так. Але ми з вами 3,5 роки терпіли вистроєння такої вертикалі з такою корупцією. Зараз пишуть, наприклад, у мене в Харцизькі міліціонер або податківець продовжує збирати хабарі. До того ж Харківську треба дойти. Ви ж бачите, якщо б не було війни ще, ще списання такої острахи.